Доброго дня, шановні 11-класники. Сьогодні ми з вами поговоримо про початок Української революції 1917-1921 років на теренах України. За програмою ЗНО це 21 розділ, саме там ви зможете знайти основні дефініції та дати. Крім того, зверніть, будь ласка, увагу на зміст того, що ви повинні прочитати, оскільки він надає більш широкі знання, а тому особливо треба орієнтуватися в усіх подіях. Ми не знаємо, які запитання будуть, але орієнтовно ви можете передивитися, які вони були за запитаннями зовнішнього незалежного оцінювання попередніх років. Якщо ви ще досі не знаєте, де знайти програму зовнішнього незалежного тестування, це сайт testportal.gov.ua, сайт Українського центру оцінювання якості освіти, який ви можете використовувати безпосередньо для підготовки. Саме в розділі «Підготовка до ЗНО», обираючи історію України, ви там можете знайти програму зовнішнього незалежного тестування з історії України. Також, будь ласка, зверніть увагу на те, що в описі до цього відео буде знаходитися посилання на мій блог, де є сторінка для підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання, і там є посилання на основні канали, які я вважаю, що більш чи менш можуть вам допомогти для підготовки до ЗНО. Передусім варто зауважити, що період 20-го століття, він входить до частини ДПА, тому я звертаю на нього більшу увагу. І фактично всі додаткові матеріали, які вам будуть необхідні для підготовки, будуть знаходитися також в описі до цього відео. А тому ми йдемо далі. Саме за програмою зовнішнього незалежного оцінювання ви повинні знати, коли була утворена Українська Центральна Рада, коли були ухвалені всі чотири універсали Української Центральної Ради, крім того, ви повинні знати, коли відбувся бій під Крутами і ухвалено Берестейський мирний договір. Варто зауважити, що це лише орієнтовні дати, які можуть вас до чогось довести. Між ними є ще декілька основних дат, які чомусь в даний час на програму не винесені, але врешті-решт вони можуть трапитися в якості відповідності чи послідовності подій, де не буде зазначено, яка то дата, а просто буде, наприклад, написано, коли це було. Так, і ви повинні будете виставити це в певній послідовності чи в хронологічній відповідності до цього. І так, тут є питання. То знову таки програма не дає, дає можливість виходити за рамки самої програми, а це вже зміст самого поняття. Також ви повинні знати, крім того, коли відбувся похід Петра Болбочана на Крим, і також розуміти, коли виник кримсько-татарський народний рух на території Криму в 1917-18 роках, коли відбувалася його найбільша активність і фактично відбувалася паралельна боротьба із радянською владою та білогвардійцями на даних територіях, а це Південна Україна, фактично там вони всі перебували. І ну, Крим – це ласовий шматочок, оскільки фактично там знаходився Чорноморський флот колишньої Російської імперії, потім республіки і врешті-решт. Ну, боротьба за нього, крім того, вихід у два моря, мав стратегічне значення для кожної з держав, які хотіли заволодіти даною територією, вбачаючи те, що це період ще Першої світової війни. Саме якщо переходити до Української революції, варто зауважити, то що вона розпочалася саме в період завершення Першої світової війни як такої, а якщо брати точніше, то її початок дала якраз таки лютнева революція 1917 року в Російській імперії, що практично призвело до того, що Російська імперія фактично не приймала як більшої участі у Першій світовій війні, проте лінія фронту ще відбувалася між Австро-Угорщиною та Російською імперією, так вона просувалася здебільшого на колишні прикордонні території, і тим самим це були позиційні битви. Це була позиційна війна, а тому вона була окопною. Крім того, Російська імперія мала колапс на залізниці, що не дозволяло
солдатам надавати провіанти. Цим користувалися далі політичні сили, які перебували вже на території Російської імперії. Крім того, активно користувалися даною темою більшовики, оскільки вони вели дуже-дуже активну пропаганду серед солдатів та матросів. І все це призводило до того, що, відповідно, хто був за усіх, відповідно, більшовики. Вони пропагували диктатуру пролетаріату і створення рад робітничих, селянських і солдатських депутатів. Врешті-решт, сама Російська імперія, вона також потерпала від економічної кризи, оскільки криза була спричинена саме Першою світовою війною, не дивлячись на те, що до 1913 року відбувалося нарощування економічної потуги і вихід із попередньої економічної кризи, яка тривала з 1900 по 1903 рік. Все це призвело до загострення політичної ситуації. Крім того, постійне свавілля російського імператора призвело до того, що кожна державна дума вона розпускалася, чи не скликалася, чи взагалі було щось незрозуміло, а тому самодержавство воно залишалося основою діяльності Російської імперії. І це обурювало вже людей. Крім того, цим користувалися знову ж таки соціалістичні політичні партії, а їх було вдосталь. Беремо до уваги, наприклад, найпопулярнішу політичну партію серед російських громадян, беремо в тому числі українців, тому що вони вели активну пропаганду між собою. Це була партія есерів або соціалістів-революціонерів, а також активність була ще у партії кадетів, конституціоналістів, демократів, ну і відповідно, дуже-дуже активна пропаганда відбувалася серед населення, особливо серед сільського і робітничого населення. Це була Російська соціал-демократична робітнича партія, яка в 1903 році розділилася на партію більшовиків і партію меншовиків. Ось в даному випадку все це призводило до загострення соціально-економічної ситуації і врешті-решт до повалення самодержавства. Знову ж таки, революція вона призвела до того, що російського імператора було ліквідовано, ну, разом зі своєю родиною, і влада перейшла до тимчасового уряду на чолі із князем Львовом, а потім вона перейшла якраз таки влада до графа Керенського, який фактично перейняв від князя Львова повноваження міністра внутрішніх справ, ну, фактично прем'єр-міністра, який розпочав керувати державою. Уявіть собі, велика держава починає децентралізаційні процеси, якщо брати так до уваги. Так відкололася в 1917 році Фінляндія, так відкололася Латвія, Литва і Естонія, ну, фактично країни Балтії. Все це призвело до того, що утворюються нові незалежні держави в часи Першої світової війни. І тут у нас відбувається інша ситуація. Ситуація пов'язана з тим, яким же ж чином сприймався політичний рух на теренах України, а це, варто зауважити, загалом були автономістські ідеї, якщо брати до уваги. А тому ось ті люди, які ухвалювали і поділяли ідею автономізації України у складі Російської імперії, вони називаються автономістами. Серед радикальних рухів переважали самостійники, і варто зауважити, що одним із них це була якраз таки революційна українська партія на чолі з Миколою Міхновським, і вони називалися самостійниками, навіть програма самостійників називалася «Самостійна Україна». Також ми знаємо про те, що в 1908 році було утворено Товариство українських поступовців. Це була позапартійна, фактично позапартійна організація, але яка збирала велику кількість представників усіх політичних сил, які перебували на території України і мали змогу представляти Україну чи у Державній Думі, чи просто бути фактично громадським діячем. А тому вони вели постійні перемовини із російською позицією в Державних Думах, крім того, виголошували свої політичні погляди, які також еволюціонували. І варто зауважити, що саме з членів Товариства українських поступовців вже в березні
1917 року, а точніше 17 березня 1917 року було утворено Українську Центральну Раду. Ну і основними силами, які її утворили, це якраз були Товариство українських поступовців, а також Українська соціал-демократична робітнича партія. Варто зауважити, що остання вона була частиною Російської соціал-демократичної робітничої партії. І вони мали практично дуже тісний зв'язок. Але ось всі політичні діячі України з того часу вони, ну, загалом перебували у даній партії. Це Володимир Винниченко, Симон Петлюра. І ось саме це були керівники держави, як такої майбутньої української держави. І варто також зауважити, що саме з цього періоду, саме з 17 березня 1917 року, розпочинається так звана Українська революція. Це у нас період національно-визвольних змагань України за свою фактично територіальну незалежність. Так, це існувало поза іншими процесами, поза Першою світовою війною, але паралельно із нею. І тут у нас, ну, це дуже сильно впливало на внутрішню політику самої держави як такої. І врешті-решт, якщо говорити далі, то вже фактично після Всеукраїнського національного конгресу саме Українська Центральна Рада стала представницьким органом всіх українців. Якщо брати на початку, це лише представництво у Києві. І якщо брати до уваги, то кого ж запросили керувати Українською Центральною Радою? Це був відомий вчений історик, який на той час працював у Львівському університеті. Це був Михайло Грушевський. Фактично його обрання відбулося лише на Всеукраїнському національному конгресі, який відбувався 6-8 або, якщо за новим стилем, 19-21 квітня 1917 року. Передусім, це був великий збір, з'їзд всіх політичних сил, громадських організацій. Повідомлено про це було завчасно Українською Центральною Радою у всіх виданнях. Так, це вирішило питання самої Української Центральної Ради, та і тим самим вона стала там всеукраїнським представництвом, як таким це було вирішено. Але ось саме сама Українська Центральна Рада, вона перестала бути такою собі культурно-просвітницькою організацією, і врешті-решт вся влада на території України переходила до неї. Ну і що цікаво, що ідея автономії саме на Всеукраїнському національному конгресі, вона була прихована, обговорена, тому що ні Михайло Грушевський, ні Дмитро Антонович, вони відкрито не проголошували таку ідею на Всеукраїнському національному конгресі. І фактично все це призвело до того, що намірів таких не було. Ну, таких не було. Але ось треба було легалізувати себе таким чином перед тимчасовим урядом Російської імперії. І так ось дане представництво українців, а там було майже 900 представників, 882, якщо не помиляюся. І це мало певну вагу. І врешті-решт, ось якраз вони проголосили про те, що так, треба все ж таки обговорити ідею автономії України у складі Російської імперії і створення співпраці з тимчасовим урядом, а також обрання голови Української Центральної Ради. Ну і фактично більшість голосів за обрали точно Михайла Грушевського на дану посаду. Тим самим Українська Центральна Рада стала таким собі українським парламентом того часу. Крім Всеукраїнського національного конгресу, вже у травні 1917 року у нас відбувався ще Всеукраїнський військовий конгрес, де фактично обговорювалося питання оборони. Ну і висунуто було вимогу про те, що треба утворити українські полки у складі загальноросійської армії. За даний напрям було визначено
головним Симона Петлюру, який займався фактично військовою підготовкою і формуванням даних загонів. Але ось якраз на чолі даних загонів зазвичай були ось кадрові російські офіцери, які пройшли великий бойовий шлях, мали певний авторитет серед армії, ну і треба було погодити дані узгодження із загальноросійським керівництвом. Звичайно, російська влада даної ініціативи не визнавала, як не визнавали Української Центральної Ради загальноукраїнським представництвом. І фактично все це призвело до того, що у нас вже 10 червня 1917 року проголошується перший універсал Української Центральної Ради, який, ну, є такою декларативною формою проголошення автономії України у складі Російської імперії. Звичайно, даний документ він не має юридичного значення. Ознайомитися з ним також можна буде за посиланням в описі до відео. І врешті-решт, ось якраз таки формується делегація із представників Української Центральної Ради на чолі із Володимиром Винниченком, відомим українським письменником, і вони рушають до Петербурга. Варто зауважити, що у Петербурзі їх навіть слухати не захотіли, далеко-далеко послали назад до Києва. Врешті-решт вони приїжджають ні з чим. У Києві утворюють генеральний секретаріат, так званий український уряд, на чолі з тим самим Володимиром Винниченком. І вже наприкінці червня 1917 року було схвалено нову поїздку до тимчасового уряду в Петербург і тим самим проголосити можливість нових перемовин. І тут дійшли згоди. Згода дійшла до того, що у країні дозволили формувати ось якраз таки військові формування у складі Російської імперії, а Українська Центральна Рада та Генеральний секретаріат стають єдиним українським представництвом у складі фактично російського уряду. Ну, якщо брати так до уваги, вони представляють Україну. Це фактично визнавало українську автономію як таку, і це було закріплено в другому універсалі Української Центральної Ради, який був проголошений 3 липня 1917 року. Варто зауважити, що військовим передусім даний універсал не сподобався, і це спричинило бунти. Було створено якраз таки на той час уже два полки: полк Павла Полуботка і полк Богдана Хмельницького. І ось саме полк Павла Полуботка в ніч з 4 на 5 липня, або якщо за новим стилем, з 17 на 18 липня 1917 року у Києві організовують забастовку. Їх повинні були підтримати якраз військові з полку Богдана Хмельницького, але цього не було зроблено. Ну і врешті-решт, фактично, все це призвело до того, що повстання зазнало краху, як такого, так найактивніших було заарештовано, і знову ж таки полк переформатовано. Ну, звичайно, таке було. І відповідності, знову ж таки, хто був на чолі даних полків, передусім російські кадрові офіцери. Також варто зауважити, в той же час приблизно, ну, починає з'являтися так зване вільне козацтво. Це практично така собі народна міліція, яка слідкувала за правопорядком на території України і Кубані впродовж 1917 до 1918 років, і практично услужили навіть гетьману Павлу Скоропадському після того, як була утворена українська держава і ліквідована Українська Народна Республіка. Що ж відбувається далі? Фактично, Українська Народна Республіка, вона ще не була утворена, була просто територія України з Українською Центральною Радою і Генеральним секретаріатом, тобто фактично це були українські губернії, які входили до складу Російської імперії. І тут таки вже 1 вересня 1918 року, 17 року, вибачте, 1 вересня 1917 року було проголошено Російську Республіку, було проголошено вибори до установчих зборів, які повинні були б відбутися. І знову ж таки, ця
ці вибори до установчих зборів повинні були б створити протопарламент, який би ухвалив нову конституцію Російської Республіки, і там повинно було б визначатися якраз положення України у даних статтях. Але ось не трапилася дана ситуація. Зволікання російського уряду призводило до того, що якраз силу набирали більшовики. А Перша світова війна, вона ще йде, вона ще в завершальній фазі. І що відбувається далі? Практично 25 жовтня або 7 листопада, якщо за новим стилем, 1917 року відбувається жовтневий більшовицький переворот. Що призвело до того, що тимчасовий уряд припиняє своє існування і до влади приходять більшовики, які практично ще у грудні 1917 року оголошують війну Україні. Але ось на початку грудня 1917 року вони її визнавали і говорили про те, що право народів Великої Росії на самовизначення є прерогативою, і вони це право визнають. І зауважу про те, що саме таки, коли розпочинаються бойові дії між Україною і Радянською Росією вже на той час, це тоді, коли Україна не визнала фактично вимог Радянського Союзу щодо самої себе. Все це призводило до того, що і українська влада, вона зволікала достатньо таки сильно перед тим, як щось ухвалювати. І вони ухвалюють достатньо таки одіозне рішення вже з таких 7 листопада 1917 року. Проголошується третій універсал Української Центральної Ради, який проголошує Українську Народну Республіку у складі Російської Республіки. І не визнає якраз таку радянську владу. Але тимчасового уряду вже не існує, а радянська влада вже існує. І тому не визнавати те, що вже існує, також дуже важко. Крім того, знову ж таки, все це призводить до того, що і формуються загони білогвардійців потім, які починають відстоювати територіальну цілісність якраз таки ось цієї Росії, яка була до імперської Росії, ось цієї Росії, яка була за тимчасового уряду. Ну і практично все це призводить до того, що радянський уряд формує так званий всеукраїнський з'їзд, який відбувається у Києві. Так, звичайно, туди з'їжджаються делегати, і варто зауважити, що серед них більшовиків було всього 4%. Це не сподобалося більшовикам, і 70% тих більшовиків із 4%, якщо брати до уваги, переїхали до Харкова, створили там свій перший з'їзд рад і проголосили фактично, що це є визнанням радянського уряду, визнанням влади Ради народних комісарів над даною територією, і фактично Україна є частиною, федеративною частиною Радянської Росії. Ось така ситуація. І тут у нас казус. Саме вже на той час, у грудні 1917 року, російська влада видає ультиматум Українській Народній Республіці і фактично маніпулює цим, щоб на території України знаходилися більшовицькі військові з'єднання. На що Українська Народна Республіка, Українська Центральна Рада не відповідають, ну і це стало таким собі фактичним оголошенням війни. І ця війна розпочинається 5 або за новим стилом 18 грудня 1917 року. А вже 12 грудня 1917 року у Харкові було проголошено Українську Народну Республіку Рад. Ось така ситуація у нас виникає саме з радянсько-українськими та українсько-радянськими відносинами, що врешті-решт призвело до початку великої боротьби українців за свою свободу, територіальну цілісність і незалежність. І тут у нас виникає дуже багато питань, звичайно, але ось висновки ви можете зробити самі. Три універсали проголошували автономію. Третій універсал утворив Українську Народну Республіку у складі держави, якої вже фактично не існувало.
І відповідно так треба було захищатися. І питання в тому, є казуси з юридичними моментами, але їх треба також розрізняти. Ось така ситуація відбувалася протягом 1917 року. Далі поговоримо про інше.